Залучення молоді та дорослих з інвалідністю до суспільно-корисної праці зі збереженням здоров'я – така мета проекту «Соціальна турбота про здоров'я». Щоб добре працювати, треба бути і фізично налаштованим, і психічно налаштованим, і мотивацію мати. Тому дуже гарна така підґрунтя для того, щоб молоді люди, і не тільки молоді, наші закарпатці могли реалізувати себе, відчувати себе повноцінними людьми, не комплексувати. Проект Закарпатського центру соціально-трудової реабілітації та професійної орієнтації «Вибір» на часі. Тому Ужгородська міськрада долучилася до його співфінансування у сумі понад 6 тисяч євро. За ці кошти закупили необхідні речі для діяльності залучених громадських та благодійних організацій. За кошти гранту для благодійного фонду «Карітас», для громадської організації «Надія», для реабілітаційного центру «Дорога життя», «Щасливі діти» та центру і намагалися приділити увагу всім. В зв'язку з протипролежневі системи, електричні, мають бути закуплені електричні багатофункціональні крісла, електромобільні підйомники і ще багато деяких речей. Все це потрібне. 8 тренінгів з психологічної та фізичної реабілітації в різних куточках Закарпаття провели для пацієнтів в рамках проекту. Також консультації і групові заняття, як онлайн, так і офлайн. Тематичні зустрічі, особисті прийоми також створили і поширюють мотиваційні ролики. Щоб мотивувати людей з інвалідністю бути активними, діяти, не закриватись вдома, не залишатись ізольованими від суспільства. Дуже тішить, що це є приклади тих людей, які знаходяться серед нас, тобто це є люди, які живуть в Закарпатті, які в наших реаліях щось роблять, є активними, діють, здобувають професії, роботи і своїм прикладом насправді дуже мотивують. Люди різних ступеней втрати здоров'я можуть попробувати себе в тих чи інших фізичних вправах і проконсультуватися як про їх інтенсивність, так про їх кількість, так і про їх тривалість. Більше того, ми можемо і підбираємо індивідуально, враховуючи лікарські висновки, вправи для наших пацієнтів. У першому етапі взяло участь понад 400 осіб, у другому етапі охоплено понад 2 тисячі закарпатців. Говорили і про перепони – ковід, брак фінансування, відсутність транспорту, обмежені технічні можливості онлайн-участі у заходах у віддалених районах Закарпаття. Кажуть, найважче працювати з дітьми. Крім того, наразі з'явилася нова категорія пацієнтів, які потребують реабілітації після ускладнень від ковіду. Ще на півроку проект продовжуємо до квітня місяця наступного року. Наразі раді, що вдається нам, незважаючи на ті умови, які досить складні є, оскільки наша цільова аудиторія – це і люди з інвалідністю, які є в групі ризику. І досить складно все організувати так, якби нам хотілося, але на сьогоднішній день ми вже досягаємо певних цілей. Ми проводили навчання для працівників як вибору, так і всіх залучених організацій. З листопада 2019 року Центр «Вибір» реалізовує проект «Удосконалення послуг з догляду за здоров'ям в соціальних закладах за фінансової підтримки програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2014-2020, мета якого – покращити здоров'я клієнтів закладів соціальних послуг у Кожицькому краї та Закарпатті.